Без надії сподіваються власники лижних курортів, готелів та ресторанів у Карпатах. Попри епідемію, все одно планують побачити туристів на зимові свята. До офіційного оголошення там намагаються навіть не думати про можливий локдаун. Натомість вирішують, що запропонувати гостям. Оскільки обійдеться відпочинок у горах цьогоріч, чи варто на нього взагалі розраховувати, з'ясовувала Жанна Дучак. Це місто не сплутаєш жодним іншим. Яремче – найбільш розкручений туристичний бренд Прикарпаття. Сюди їдуть за краєвидами, свіжим повітрям та гуцульським колоритом. Тут завжди багато туристів. Але не цього року. Ми зовсім втратили весняний сезон і затрималися в літньому сезоні до половини липня. Тож головна ставка туристичної індустрії – на зиму. Сезон розпочинається із першими лижниками. Траси вже притрусило снігом, тож гірськолижні курорти на низькому старті. Та пік сезону в горах – це завжди новорічно-різдвяні свята. Новорічний сезон в Яремчі завжди був самим популярним. Приїжджало дуже багато гостей, відвідувачів. І очікуємо так само потужного новорічно-різдвяного сезону. Спілкуючись з готельєрами, маємо такі дані, що практично Яремчі продане на Новий рік. Найбільш популярні – невеличкі садиби, такі як ось цей сімейний готель на 7 номерів. І всі на Новий рік вже заброньовані. Адміністраторка розповідає, розцінки з літа не змінювали. Ми навпаки їх опустили для того, щоб гостям було зручніше, більш комфортно приїздити, оскільки потрібно враховувати ситуацію, потрібно розуміти, що власне ковід вплинув на усіх і на фінансове становище усіх. Номери і ціни різні. У вартість включено і користування загальною кухнею. Щоправда, зважаючи на карантинні обмеження, цей сервіс під питанням. Ціна такого номеру від 600 гривень. Номер є стандартним. Нічого зайвого, але всього є достатньо. Двоспальне ліжко, комод, балкон з видом на гірський потічок, також є санвузол окремо. Новорічно-різдвяні свята в Карпатах – це високий сезон, тож і ціни традиційно зростуть, щонайменше на 20%. З літа не змінювали прайс-лист і в цьому готельно-ресторанному комплексі в селі Татарів. Найдешевший двохмісний номер коштує 590 гривень, будь ласка. Двохмісний стандарт коштує 990 гривень. Ну і вища категорія – номер люкс. Буде коштувати взимку 2100. Тут 18 номерів та власний ресторан. Житло для зимового відпочинку тут теж активно бронюють. Готельєри кажуть, з острахом стежать за новинами і навіть вголос бояться вимовляти слово «локдаун». Втім, не тільки вони, але й їхні гості. Щоб заспокоїти туристів, в деяких закладах обіцяють повернення авансу. У нас є послуга, коли можна віддати аванс за той, який люди надсилали перед тим, як поселитися в готель. Оскільки можуть бути якісь непередбачені обставини. Всі ми зараз розуміємо, що живемо в неспокійний час. Та все ж готельєри сподіваються, що до такого не дійде. Що непокоїть зараз дуже всіх людей, зайнятих у сфері туризму, а це практично 90% регіону Яремчанщини. Це якісь певні десь на межах слухів, на межах повідомлень у засобах масової інформації, це введення так званого локдауну. Сподіваємося, що так само почують наших підприємців і, власне, в цьому регіоні зроблять пом'якшувальні якісь обмеження стосовно пересування наших гостей. Інакше сезон буде просто провальним. Сьогодні ж з'явилася інформація про локдаун. Ймовірно, його оголосять у пік сезону – від 23 грудня до 15 січня. Та які саме обмеження запровадять, урядовці ще вирішують. Чекати лишилося недовго. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.